Якою була інформаційна картина чергового дня тижня та які події привернули увагу наших журналістів, ви дізнаєтесь протягом наступних 30 хвилин із чергового випуску новин регіону. В студії Олена Данилюк, вітаю. І ось короткий перелік головних тем чергового випуску. Новий дизель-потяг скоротить тривалість поїздки на популярному маршруті. Ретрокари набувають неабиякої популярності серед мешканців Івано-Франківська. Не менше як 30%, саме стільки, згідно зі статтею 4 закону про місцеві вибори, у списках політичних партій мали становити жінки. Але гендерна рівність знову не дотримана. Навколо цього питання виникло багато суперечок. Так, Центральна виборча комісія у вересні виступила з роз'ясненням та дозволила не дотримуватись принципу, прописаного у законі. З того часу відбулось декілька судів. В результаті жінки знову у меншості. Що думають про такі зміни самі жінки? Думки збирали наші журналісти. Із 15 зареєстрованих на Прикарпатті партій тільки 7 дотримались гендерної квоти. Решту 8 чомусь не набрали достатньої кількості осіб прекрасної статі, каже Віталій Юрчишин, голова Івано-Франківської обласної виборчої комісії. Але їх таки зареєстрували, адже у виборчій комісії керувались чинною постановою ЦВК. На той момент постанова Центральної виборчої комісії і по сьогодні про те, що гендерної квоти політичним партіям як суб'єктам виборчого процесу дотримуватись не обов'язково. Отже, дотримались гендерної квоти «Свобода», «Укроп», «Батьківщина», «Наш край», «Опоблок», «Самопоміч», «Воля», «Народний рух». Не дотримались квоти такі політичні партії – «Громадський рух», «Народний контроль», «Радикальна партія», «Українська Галицька партія», «Солідарність», «Соціалісти», «Громадянська позиція» та УНП. За словами Віталія Юрчишина, навколо гендерного питання і досі існує чимало суперечок. Зараз дуже актуальне є питання з приводу дотримання гендерної квоти, і вони от якраз проводяться суди, продовжуються в наших адміністративних окружних судах, в тому числі в області і за межами далекої області. Ми запитали думку жінок, чому у політиці практично одні чоловіки. Ну, я не думаю, що жінок мало в політиці. Немало. Я би не сказала, що їх мало, але ну, все одно чоловіки повинні лишатися чоловіками, мужчинами, і ми даємо їм право керувати державою. Натомість чоловіки наголошують, політика була б значно цікавішою, якби у ній були жінки. Щоб гарно прикрашали, і жінки що? Завжди біля мужчин. Думаю, що жінки більш надійніші і більш міцніші, як мужчини зараз. А чому вони тоді не йдуть в політику? Що, жінки? Так. Ну, вони думають, що вони нічого не зроблять. Я так думаю. Тому і не йдуть. Якби вони знали точно, вони б йшли. Дотримуються гендерної рівності. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ. З 5 жовтня Львівська залізниця запустила новий денний швидкісний дизель-потяг категорії «Регіональний експрес» Львів-Чернівці-Львів. Поїзд зупиняється на станціях Коломия та Івано-Франківськ. Ліляна Хомишин проводжала перших пасажирів до Львова новеньким потягом. Про враження пасажирів і провідників у сюжеті журналістів. 267 кілометрів за 3,5 години. Із такою швидкістю довезе вас «Регіональний експрес» Львів-Чернівці-Львів. Поїзд на 3 вагони, у них передбачено 283 місця, а також 2 для інвалідів. Львівська залізниця закупила дизель-поїзд за майже 110 мільйонів гривень. Він курсуватиме через Коломию та Івано-Франківськ зранку до Львова, а ввечері до Чернівців. Ранковим рейсом з Івано-Франківська до Львова тішаться навіть працівники залізниці. Адже в такий час дістатися до пункту призначення було нічим. Зараз цей графік, він зараз буде під'їжджати, зараз цей графік він вигідний, тому що на даний момент на Львів немає нічого на цю годину, тому він хороший графік. Пасажирів на регіональний експрес вистачає, кажуть, цікавість взяла гору, адже досі дістатися за такий термін до Львова було неможливо навіть автомобілем. Я зазвичай з Чернівців їду, не з Франківську, з Чернівців, це десь біля 6 годин. А зараз скільки? Зараз буде 3 з копійочками невеликими, тобто майже вдвічі швидше. Терміни, ну, це основне, я так рахую. Тому все ж таки я хочу спробувати спершу, і тоді вже буду робити висновки відповідні, чи їхати автомобілем, чи саме скористуватися знову ще раз послугами залізниці.
Студенти бідкаються, хоча і поїзд везе з комфортом, ціна не надто приємна. До того ж, знижки за наявності студентського квитка чи інші пільги тут не передбачені. Ціна лякає, найбільше лякає те, що не діють студентські знижки. Але випробувати один раз можна, там буде видно, чи я буду користуватись ним часто. Щоб дістатися з Івано-Франківська до Львова, регіональний експрес і справді забере у вас з кишені чималу суму грошей. Вартість квитка на такий сучасний поїзд становить 103 гривні 49 копійок. Якщо порівнювати ціни із звичайним пасажирським поїздом плацкартним вагоном, то вартість вам обійдеться у 35-40 гривень. Якщо ж їхати автобусом, то ви можете дістатися до Львова за 75-85 гривень. Але нагадаю, десь приблизно за 3-3,5 години часу. Якщо ви їдете оцим сучасним новим поїздом, то ви можете дістатися до Львова менш ніж за 2 години. Їхати дешевше, а чи з комфортом – справа кожного особиста. Якщо у звичайному потязі вдалося відкрити вікно – це вже комфорт, то у експресі все автоматично. В поїзді дуже комфортно, є система кондиціонування, відповідно температура гарна, потрібно вони охолоджують, потрібно підігрівають. М'які крісла – це також дуже зручно. Все автоматика в туалеті, все на кнопочках, дуже легко і просто. Ні, вайфаю немає, на жаль. Потяг буде курсувати щоденно. Зі Львова до Чернівців вирушатиме о 19 годині і 5 хвилин. З зупинкою в Івано-Франківську – о 20:50. А от назад до Львова з Чернівців їхатиме о 6:14 і в Івано-Франківськ прибуде о 7:52. Тож уже за 1,5 години він буде у Львові. Не їхатиме лише у середу до Чернівців та у четвер до Львова. Поїзд, окрім Івано-Франківська та Коломиї, зупинятиметься ще у Ходорові. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал «Раї». Питання формування місцевих бюджетів сьогодні є чи не найбільш актуальним. У Бурштині з цього приводу навіть відбулася гостра і доволі конструктивна дискусія. Про що конкретно йшла мова, знає Віталіна Запорожець. Представники громадських організацій та громадські активісти, політичні діячі, журналісти та представники влади Бурштина взяли участь у круглому столі на тему «Механізми впливу громади на формування бюджетної політики». Учасникам презентували проект «Відкриті гроші». Мета нашого круглого столу, як власне і мета нашого проекту, це є налагодження діалогу між владою і громадою. Ми хочемо створити такий комунікаційний майданчик, зробити такий орган, який би такі посередницькі функції якби виконував між громадою і між владою. Інвестори з'являться тоді, коли побачать прозорість діяльності влади, розповідає керівник проекту Ірина Максимова. Вона переконана, влада має тісно співпрацювати з громадою. Громада має забезпечувати прозорість і відкритість роботи міської влади, тому що ми розуміємо, що міська влада сама не в силах зробити те, що може зробити громада. Громада може впливати на органи місцевого самоврядування, як власне, вносити пропозиції, так і моніторити міський бюджет. Ну, власне, проект направлений на бюджетний процес, на бюджетну політику міста, і ми залучаємо громаду для того, щоб це відбувалося в Бурштині ефективно, прозоро, для того, щоб в нас розвивався малий бізнес, середній бізнес, для того, щоб в Бурштин приходили інвестори. Взяла активну участь і допомогла з організацією круглого столу партнер проекту Агенція місцевого економічного розвитку Бурштина. Ми очікуємо в першу чергу, що всі кандидати на міських голів, всі представники основних політичних сил, які зараз ідуть на місцеві вибори, підтримають бачення, власне, яке розвивається в проєкті щодо відкритості використання бюджетних коштів у міському бюджеті і щодо розробки необхідних механізмів. А саме у нашому випадку ми бачимо це громадську раду, яка би була утворена з представників громадських організацій, органів самоорганізації населення, ОСББ, і яка б мала реальний фактичний вплив на формування та використання місцевого бюджету. Учасники круглого столу вели активну і часом гостру дискусію про прозорість діяльності голови і депутатів міської ради 6-го скликання. На завершення круглого столу учасники підписали меморандум про співпрацю за відкритість бюджетних коштів. Віталіна Запорожець, новини телеканал «Раї». У Калучі відремонтували одне з відділень Центральної районної лікарні. В оновленому приміщенні побували наші журналісти.
Фізіотерапевтичне відділення Калузької ЦРЛ – одне із тих, де за життя побував хоча б раз кожен із нас. Адже, як свідчить статистика, 60% пацієнтів медзакладу завжди мають потребу в проведенні фізпроцедур. У той час ремонтні роботи тут не проводились близько 30 років. Зараз же відділення відкрито після капітального ремонту, який обійшовся міському бюджету близько мільйона гривень. До слова, це один із найдороговартісніших ремонтів, що проводився в ЦРЛ. На таку суму він потягнув в першу чергу через спеціалізовані меблі, без яких фізіотерапія належно б не функціонувала. Зате тепер діє за останнім словом техніки. Реабілітація зараз дуже актуальна, тому що в нас в країні йде війна і, скажімо, таку скрутну хвилину, коли є багато військових, які поранені, їм треба реабілітація повна. У нас відділення реабілітаційне, у нас є і масажі, і лікувальна фізкультура, і всі приформовані фактори, і, надіюся, ну і не приформовані. Це кабінет високочастотної терапії, ультразвукова терапія, є в нас світлолікування все, ну апарати є й нові, є ще й радянські. Випуску, але надійні всі працюючі. У нашому місті вже сформувалася традиція кожних 3-4 місяці відкривати чи то відділ, чи то поліклініку. І я впевнений, ми її збережемо, зауважив на відкритті перший заступник міського голови Ігор Матвійчук. В місті стало традицією кожних 3-4 місяці відкривати якісь чи відділи, чи дитячі поліклініки, і це буде правильно, і це ми повинні зберегти і подумати. А ще у центральній районній лікарні поряд із відремонтованими палатами фізіотерапевтичного відділення оновили капличку святого Пантелеймона Цілителя, якого віддавна вважають покровителем медзакладу. Тут знаходиться наша святиня, каплиця святого покровителя нашої лікарні Пантелеймона Цілителя, до каплиці якої приходять усі люди і моляться кожен своїй у потребі, особливо тут у лікарні. Наші також лікарі, які завжди допомагають нашим людям, також ті немічні люди, які потребують допомоги. Я сьогодні вітаю усіх вас. Як зауважив головний лікар Центральної районної лікарні Іван Красійчук, ремонти в очолюваному ним закладі тривають від 2011 року і вже фактично на стадії завершення. У планах цього року оновлення рентгенологічного відділення, сходові клітки частини лікарні, а у наступному році черга за капітальним ремонтом у дитячій лікарні, лабораторії, пральні і патологоанатомічному відділенні. У Долині для людей похилого віку організували День здоров'я. Це практична реалізація одного із заходів програми медичної допомоги населенню на 2016 рік, розробленої благодійним фондом громади міста Долина спільно з Долинською міською радою. Кожен охочий, хто досяг пенсійного віку, мав можливість того дня безкоштовно обстежитись, при цьому ще й отримати подарунок. Акція проходила в приміщенні Народного дому «Просвіта». На запрошення благодійного фонду медики Вигоцької міської лікарні проводили обстеження стану здоров'я учасникам заходу, вимірювали артеріальний тиск, робили кардіограму серця та визначали рівень цукру в крові. Усім, у кого під час обстеження був виявлений підвищений рівень цукру в крові, благодійний фонд подарував нові сучасні глюкометри, які передали українці з Німеччини. Дуже дякую за все, що тут сьогодні зробили для пенсіонерів. І мені сьогодні дали тут глюкометр, щоб я міряла цукор. І взагалі справа дуже хороша, щоб далі продовжувалася та справа. Здоров'я і щастя всім тим, хто то організував. Окрім іншого, благодійний фонд громади міста Долина запросив та оплатив послуги фахівців офтальмологічного центру. Більше як півсотні літніх долинян безоплатно пройшли комплексне обстеження зору. А ще організатори приготували учасникам заходу приємний сюрприз – смачний чай, фрукти, печиво та цукорки – усім, хто завітав на свято здоров'я. Всі дружньо, привітно, радісно зустріли пенсіонерів, тобто людей похилого віку. Вони того вартують, бо відпрацювали і, як то кажуть, хотіли, щоб їх уважили. Записалося багато людей, особливо на медичне обслуговування. Дівчата привітно, всіх нікому не відказали, всіх обслужили.
От всі залишились задоволені, бо зробили аналізи. Будемо так казати, хто на що скаржився, тому що хворих багато зараз. Волонтери вивчали потреби пенсіонерів у забезпеченні медикаментами і обіцяли посприяти у їхньому придбанні. Бурштинська загальноосвітня школа номер 2 відзначила свій 50-літній ювілей. З цієї нагоди у навчальному закладі відбулася урочиста лінійка і святковий концерт. З нагоди поважного ювілею 50-го дня народження школи відбулася урочиста лінійка, на якій вчителів нагородили грамотами. Колишня учениця загальноосвітньої школи номер 2, а нині її директор Наталія Бойчук, каже, у школи не простий ювілей, а ювілей поколінь. Зустрічаються різні покоління, починаючи з 1965-го, коли була заснована наша школа, і закінчуючи сьогоднішнім днем. Японці не дарма вважають це дуже щасливим рубіконом, тому що позаду безпорадність дитинства, юнацькі незлагоди. Це найщасливіший день, коли можна збирати певні обжинки. І нам є що збирати, тому що випускники нашого навчального закладу мають дуже великі здобутки. Серед випускників є дуже багато кандидатів наук, професорів, вчених, займають державні посади. На свято завітало багато поважних гостей, серед яких і випускниця 1970 року Віра Ковальчук, кандидат педагогічних наук. Ми повинні розуміти, що сьогодні найбільші інвестиції треба вкладати у людину, а школа якраз є тою кузнею людських життів. Дійсно, найдорожче, що дають батьки своїх дітей у школу, де педагоги намагаються все найкраще вкласти у них і душу свою, і розум. З нагоди дня народження школи її учні дарували музичні і поетичні вітання для своїх вчителів. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків, новини телеканал «Раї». Герої не вмирають. Січове свято під таким гаслом провели у Коломиї. Урочистості проходили біля пам'ятної дошки Кирилові Трильовському, засновнику товариства «Січ» у Галичині, голові бойової управи українських січових стрільців. Нагадаємо, перше січове свято у Коломиї відбулося 5 років тому. Саме тоді і відкрили пам'ятну дошку із барельєфом Кирила Трильовського на будинку, в якому він жив і працював на початку 20-го століття. Урочистості присвятили Кирилові Трильовському, людині, яка завжди відстоювала споконвічне бажання українців бути вільними господарями своєї землі. Цьогоріч наше свято проходить у час військових дій на сході України. І тому проводиться під гаслом «Герої не вмирають». На січове свято прийшло багато людей – влада, молодь, активісти, волонтери, учасники АТО. Люди, які на собі відчули братську любов Росії, які одними з перших поїхали на схід України і не злякалися бойових дій. Півтора року назад весь український народ чинив певну дію, чинив вчинок, героїчний вчинок. В час великої розрухи нашої держави найпростіші люди – найплатніші патріоти нашої держави піднялися і ціною власного життя, власного здоров'я затулили молоде покоління, молодий цвіт червоної калини, який ще, надіюсь, буде. Багато мирних мешканців Сходу з початком агресії Росії переїхали в інші міста. Значна частина з них обрала Бандерівський захід. Серед них Ольга Золотарьова. Чинь славетна наша Україна. Славетно саме тим, що в нашій Україні шанують своїх героїв, шанують пам'ять тих людей, які захищають нашу землю у будь-які часи. Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. Прикарпатці відзначають ювілей першого композитора Галичини. Саме у жовтні минає 150 років від дня народження Дениса Січинського. Його вважають основоположником музичного мистецтва на Франківщині. З цієї нагоди в обласній філармонії відбувся концерт-презентація збірника вокально-хорових творів композитора.
Його життя як нотний стан, у якому мажорні ноти змінюються на мінорні. Денис Січинський пройшов нелегкий творчий шлях, але запам'ятався всім як основоположник та геній музики на Галичині. В його честь називають вулиці, музичні школи та училища, а твори й досі виконують з неабиякою шаною. Через 150-ліття великого музичного генія Прикарпаття не залишилось осторонь і видало збірник вокально-хорових творів. Сюди увійшло близько 40 композицій Січинського. Ганна Карась розповідає, аби зібрати їх докупи, знадобилось чимало часу. Це вперше його твори вокальні і хорові зібрані в одній збірці. Доля його спадщини була драматичною, так як і його особиста доля. Вони були розкидані, ці твори, і їх найповніше збирали. Брала викладач нашого музичного училища пані Леся Торянська. На початку незалежності їх частково видавав наш композитор Богдан Шиптур. Вперше хорові твори під моїм упорядкуванням були видані на початку 2000 року. І ось ця збірка сьогодні презентується. Викладачі музичного училища імені Дениса Січинського кажуть, те, що навчальний заклад, названий його іменем, це неабияка честь. Адже він був генієм музичного мистецтва і не тільки на Галичині. Це дійсно легендарна постать. Це перший український композитор, який зважився на професійну лінію, який не побоявся музику поставити як професійну основу. Денис Січинський похований у меморіальному сквері Івано-Франківська. Його могилу увіковічнює символічний постамент у формі кобзи. Ольга Грицев, Юрій Чміль, новини телеканал «Раї». Прикарпатці дедалі більше захоплюються старовиною. За усе, що підпадає під категорію ретро, готові платити чималі гроші. Тому дуже часто автомобілі 70-х, 80-х років минулого століття можна побачити на вулицях міста. Скільки коштує придбати та реставрувати такий ретро-кар, дізнавалась Ольга Грицю. Пан Володимир автівками захоплювався ще з дитинства. Тяга до ретро-авто з'явилась декілька років назад, коли й придбав свій ГАЗ-21 67-го року випуску. У народі – звичайну «Волгу». Реставрація залізної забавки обійшлась у кругленьку суму, адже Володимир хотів зробити кабріолет. Усе вдалося. Це авто вихідного дня, робилося 3 роки, деколи запрошують на весілля. Михайлу Івановичу його ретро-авто марки «Москвич-401» приснилось. Після цього дав собі слово обов'язково знайти та придбати таку автівку. Каже, деталі для реставрації шукав повсюди. Результатом задоволений. 7 років його складав докупи, щоб то все відреставрувати. І так помаленьку з тими зусиллями своїми все я довів його до кінця. 95% він є оригіналі. Івано-Франківську ретрокарів налічується близько 50. В області ця цифра значно більша. Адже не дарма кажуть, нове – це давно забуте старе, яке завжди залишається у моді. Ольга Грицев, Юрій Чміль, новини телеканал «Раї». Це був огляд головних подій чергового дня тижня на Прикарпатті. Про події у розвитку ми далі будемо розповідати у наступних випусках новин регіону. Ну а зараз, після короткої рекламної паузи, на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі новини України. А школа сьогодні працює взагалі чи ні? Абсолютно нормальне, процес навчання. Тобто всі уроки є? Про те, що саме в цій школі була пожежа, свідчить чорна завіса з одного боку приміщення. Вигорілі вікна в кабінеті директора на першому поверсі вже закриті дерев'яними плитами. Ось маємо вхід, де колись були двері від колишнього кабінету директора. Температура була настільки, що потріскала штукатурка.
Геть обгоріли тіло директора, рятувальники знайшли на цьому місці посеред кабінету. Вогонь знищив і усю документацію, особові справи, які зберігалися тут, включно із трудовими книжками вчителів. Вони були у цьому сейфі. Отой сейф весь був червоний. Ну, ви бачите, що сейф був закритий, але що все згоріло. Подивимося, що до чого, які документи, будемо щось відновлювати. Уроки в школі, де вчаться 70 дітей, проводять при відкритих квартирках. Їдкий запах диму досі тримається. Педагогічний колектив шокований. Директор тут працював з 91-го року, відколи відкрили цю школу. Людина – прекрасний організатор, прекрасний керівник. Якихось таких шкідливих звичок за ним не спостерігалося. Працювати, старався, щоб все було в порядку. Бувало, що так от і мене викликав, ми от у суботу могли якісь нюанси такі вирішувати. Колеги його кликали Славко Васильович. Серед учнів директор також був у пошані. Дуже файно до учнів поводився, говорив з ними, питався, як наука, чи добре, чи погано. Міліція вже порушила справу за фактом необережного поводження з вогнем. Працює і спеціально створена комісія. Наразі невідомо, що саме зайнялося і чому в директора не спрацював інстинкт самозбереження. Незрозуміло і як чоловік опинився на робочому місці у вихідний день. Припускають, що у загиблого міг статися серцевий напад. Голова Одеської області Михайло Саакашвілі знайшов ефективний спосіб боротьби з корупцією та знає, як спростити життя українців. Свій пакет реформ він представив на засіданні Національної ради реформ за участі президента Петра Порошенка. Головним елементом пакета, як і в Грузії, є акт економічної свободи. Саакашвілі пропонує Україні на конституційному рівні обмежити податковий перерозподіл і зняти проблеми для підприємництва. Генпрокуратура проводить обшук у головному офісі «Укренерго». Там кажуть, що працівників компанії підозрюють у зловживанні службовим становищем. Щоправда, імен поки не називають. Нагадаю, раніше Міністерство енергетики звільнило директора «Укренерго» Юрія Касіча. А тимчасово призначило замість нього Всеволода Ковальчука. Причина звільнення – спроби «Укренерго» завищити ціну будівництва високовольтної лінії. На Донеччині знайшли тіло загиблого українського військового. Працівники військово-історичного музею виявили його на передових позиціях, які кілька місяців тому сепаратисти обстрілювали з важкої артилерії. Боєць був у повному екіпіруванні. Він загинув унаслідок прямого влучання ворожого снаряду в захисну споруду. Тіло відправили в Дніпропетровськ для проведення тесту ДНК та ідентифікації особи. Нагадаю, за даними СБУ, що понад 800 українських вояків вважають зниклими без вісти на Донбасі. Це не тренування, це стиль життя. От, коли воно у грудях горить, не відчуваю себе козаком, я їм є. Тому що це мій батько козак, мій дід козак, прадід, всіх знаємо до 1575 року. Тут усе відбувається, як за часів князя Святослава і раннього козацтва. Змагаються у бойових мистецтвах, метають списи та ножі, фехтують на шаблюках. Чувство такої древності, коли представляєш, як наші діди, козаки, вони як самі бросали металі, і ти представляєш себе на їхньому місці, таке захватуюче чувство. З'їхалося до Запоріжжя 200 козаків. Гра «Лава на лаву» зібрала найбільше глядачів. Тут найважливіше – не розірвати бойовий ланцюг та не відступити, коли нападає ворог. Козаки вже навіть ведуть перемовини з чиновниками, аби визнати цей бій офіційним видом спорту. Карате, дзюдо, бокс, вільна боротьба – це змаги один на один. А ми пропонуємо нашу славну козацьку традицію, взагалі слов'янську, колективного бою. Такого в світі ще немає визнаного вида спорту. Кажуть, попри войовничий запал у цій грі, серйозних травм не буває. Хіба синці, але їх козаки не рахують. Докладну інформацію про ці та інші події ви можете читати на нашому сайті, слухати в інформаційних випусках новин на Радіо Раї і, звичайно, дивитися у наступних випусках новин регіону на каналі Раї. Наразі це все. Бажаю всім тільки хороших новин. До наступної зустрічі в ефірі.